9 в Україні. Підбиваємо інформаційні підсумки ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 9 українських військових підірвалися на вибухівці на Донбасі. Їхній автомобіль наїхав на невідомий вибуховий пристрій неподалік Водяного. У більшості бійців – контузія. Армійців доправили до лікарні. Загалом протягом минулої доби ворог 7 разів порушив режим тиші. Стріляли з автоматичних та протитанкових гранатометів поблизу Богданівки, Водяного та Павлополя. Українські військові були змушені відкрити вогонь у відповідь. На позиціях українських армійців побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його репортаж далі. Широкине. Колись тут був популярний курорт. Нині це місце ліпше справляє враження болючої відкритої рани на українській землі. Скрізь усе понівечене та розтрощене. І бойові дії тут не вщухають донині. Ось, будь ласка, ми чуємо, як лунають вибухи та кулеметні черги. Це працює ворожа зброя. Канонада стихає і в моменти мертвої тиші. Лише морський вітер зловісно тривожить посічений осколками метал. Українські військові вибили окупантів із селища, та воно й досі залишається однією з найгарячіших точок цієї війни. Тут немає жодної уцілілої споруди і жодного мирного мешканця. Позиції на Приазов'ї утримують наші морпіхи. І звістки з цієї ділянки надходять тривожні. Кажуть, на папері тільки що вони не стріляють, ні. Ви саме чуєте, що це не так. Це Федір, бойовий медик. На жаль, роботи у чоловіка останнім часом додалося. На днях хлопця поранило. Якраз чергував, надійшла інформація, що у нас 300. Видинувся на місце, надав домедичну допомогу, евакував на місце евакуації. На позиціях за супротивником спостерігає Артем. Йому 29. У морській піхоті 3 роки. І за цей час хлопець тут уже понюхав пороху. Має контузію і 2 осколкових поранення. Про них розповідає з гумором. Я навіть ім'я цим осколкам придумав. Їх не витягував, а так вони і залишилися. І в нозі, і в голові теж. Я в голові придумав ім'я Зірочка. Буває, побалюють, я буває, відчуваю, і одразу спомінаю, ага, Зірочка болить. А в бідре хвостик. А вдома у бійця дружина та 2 маленьких донечок. Артем з Бердянська. Б'ється з ворогом за свій Азовський край, за незалежну Україну. Каже, зараз ця мета об'єднала багатьох людей з різних регіонів. Окупантам дають здачі, щоправда, зв'язаними руками, бо ж перемир'я. Відповідаємо, але ж не завжди дають згоду, можна так сказати. Та хлопець певен, жодного метра української землі чужинцям не дістанеться. Із Приазов'я Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. США готує новий пакет військової допомоги для України на 125 мільйонів доларів. У цю суму входить підготовка, оснащення та інструктаж для допомоги українським військовим у захисті кордонів, а також для поліпшення оперативної сумісності з НАТО. Крім того, Вашингтон передасть 2 патрульних катери, додаткові контрартилерійські радари і тактичне обладнання. Ще 150 мільйонів доларів Київ отримає після того, як підтвердить, що досяг значного прогресу у ключових оборонних реформах. Сніг на українських дорогах часто сходить разом із асфальтом, а жителі Оленівки, що на Волині, за бездоріжжя живуть уже не один рік. І роками чують обіцянки про нову дорогу. Наша Сніжана Сидорук проінспектувала те, що лишилося від шляху. Можна, якщо в таких вод, то ще по-божеськи, можна отаку обступити, а може є калюжі отаку. У таких ямах рибалити можна, а от проїхати ними справжнє випробування з ризиком загубити колеса. Добре, що прийшовся грейдер, коли розгортав сніг, то трошки розгорнув ці, бо тут вже були такі намиті ями, що машина реально, ну, колеса ховалися в воді. У селі немає навіть тротуарів, тож люди місять бруд поруч з автівками. Цією ж дорогою діти торують шлях до знань у місцеву школу. Приходить дитина з школи, ноги просто мокрі, ногу хлющ, носки тільки викручую. У таких вирвах уся Оленівка і ще десятки кілометрів за селом. Ця дорога з'єднує 2 райони і більше, ніж 20 сіл. Але ще трохи, і водії маршруток відмовляться сюди їхати взагалі. Дорога вбита, я не знаю, вже 4-й рік тут їжджу. Нема вже, нервова система не витримує, чесно. Люди в мене зеленіють, скоропомість забирає, не можна людей.
їх закачує, вони, їм погано робиться, то можна автобусом вступити. Коли востаннє капітально ремонтували цей шлях, місцеві пригадати не можуть. Нарікають, добили його вантажівки, які курсують селом. Найбільші вибоїни люди намагалися навіть замостити самі. Років 5 назад у самі, ті, що тракторі мають, то навозили щебінь всяку, щоб більш-менш було проїхати. У вас того щебінки вкинуть, там трохи смули, і вона назад проїдуть, ту яму ото кидали. Що воно нічого не дає. Уже не один рік чиновники обіцяють селянам залатати дірки. Торік навіть тендер оголосили на ремонт дороги. Однак непорозуміння на торгах між учасниками призвело до того, що затягнули і дані роботи не були проведені. Майже 100 мільйонів гривень освоїти так і не встигли. Тож водії змушені й далі випробовувати на міцність свої машини. У службі автодоріг підтверджують, шлях Рожище, Сокіл – найгірший на Волині. Запевняють, готують нову проєктну документацію, щоб капітально його відремонтувати вже цьогоріч. Це многострадальна дорога, повний фарш, як по-народному говориться, там освітленням, тротуарами, со всеми. Сьогодні орієнтувальної вартості 18 кілометрів буде районі 300 мільйонів. За найгіршу дорогу Волині шляховики планують взятися не раніше літа. А наразі людям доведеться міряти калюжі, щоб пройти чи проїхати селом. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. 5336 нових випадків ковіду зафіксовано в Україні минулої доби. Такі дані МОЗу. 162 людини померли, понад 5 тисяч одужали. Найбільша кількість нових випадків в Івано-Франківській області – понад 600, у Чернівецькій – більше як 5000 та на Вінниччині – 453. Вакцини Pfizer та AstraZeneca на 80% ефективні для запобігання шпиталізації, зокрема серед пацієнтів, яким за 80 років. Такого висновку дійшли у Міністерстві охорони здоров'я Британії. І результат є вже після введення першої дози препарату. Також одна доза на 70% зменшує кількість безсимптомних хворих. Ефективність вакцин, зокрема проти бразильського штаму з Манауса, ще не перевіряли. Потрібні нові дослідження. Ми все ще у зоні невизначеності щодо поведінки коронавірусу. У Європі темпи вакцинації повільніші, ніж у Британії. Тому можливість поїхати у відпустку влітку залежатиме від дій тамтешніх урядів. Колумбія першою в Латинській Америці отримала вакцину у рамках програми COVAX під егідою ВООЗ. У Боготу привезли 117 тисяч доз від компанії Pfizer. Стільки ж має отримати і Україна. Колумбія – одна з найбільш уражених країн регіону. Там більше 2 мільйонів хворих і понад 60 тисяч померлих від коронавірусу. Щепити населення почали 2 тижні тому препаратами Pfizer та AstraZeneca, які закупили бюджетним коштом. Швидкі тести на коронавірус відтепер зможуть безоплатно отримати усі охочі в Австрії. Таку можливість надають громадянам віком від 15 років, які мають медичне страхування. Кожен з них отримає 5 тестів на місяць для домашнього аналізу. Забрати їх можна у будь-якій аптеці Австрії. Так в Україні намагаються протестувати усе населення на коронавірус. На перший тиждень акції влада країни підготувала близько 3 мільйонів тестів. Італійську Сардинію перевели у білу зону карантину. Відтепер там діятимуть мінімальні обмеження. Зокрема, бари зможуть працювати до 21-ї години, а ресторани – до 23-ї. При цьому дія комендантської години у регіоні триває, проте з певними послабленнями. Решта заходів боротьби з коронавірусом на острові, зокрема, носіння масок та заборона зібрань, залишаються чинними. На стрижку опівночі у Німеччині відчинили перукарні, які через локдаун не працювали понад 2,5 місяці, і деякі заклади почали приймати клієнтів навіть серед ночі. Чи багато було охочих навести красу у перші хвилини нового дня, розповість Тетяна Логунова. Конфеті, шампанське і, звісно, довго очікувана стрижка. Перукарі з німецького міста Дортмунд вирішили не чекати ранку і взялися стригти і фарбувати клієнтів у перші хвилини нового дня. Це як Різдво, Новий рік і Великдень разом. Просто свято. Нарешті я можу робити те, що люблю найбільше – приводити до ладу волосся. Без роботи німецькі перукарі сиділи більше 2,5 місяців, тож тепер готові працювати і вдень, і вночі. Я дуже знудьгувався за роботою. Мені подобається робити людей красивішими і щасливішими. І мені надто цього не вистачало. Охочих навести красу посеред ночі довго шукати не довелося. Рівно о півночі біля перукарні вже стояла черга з постійних клієнтів.
Колись я намагалася пофарбуватися сама, і це погано скінчилося. Відтоді я довіряю своє волосся лише професіоналам. Сама так усе одно не зроблю. Я дуже щаслива. У мене відчуття, що я вічність не була у перукаря. Нарешті я потрапила до рук майстра. Багато німецьких перукарів вже пообіцяли змінити години роботи. Будуть працювати довше, аби усі охочі змогли якомога швидше привести до ладу своє волосся. Ну а поки перукарі стрижуть і фарбують, їм заздрять ресторатори, косметологи, співробітники торгових центрів і фітнес-студій. Ці заклади і досі закриті на карантин, попередньо до 7 березня. Втім, поки не зрозуміло, коли вони насправді зможуть повернутися до роботи. Рішення про скасування чи продовження локдауну оголосять у середу після наради Ангели Меркель з прем'єрами усіх німецьких земель. Представники уряду вже попередили, пом'якшуватимуть карантинні обмеження поетапно. Можливо, ближче до Великодня ми дозволимо працювати терасам ресторанів за умови гарної погоди і дотримання гігієнічних норм. Повністю скасовувати карантин німці бояться через поширення мутованих штамів. Україні знову пішла вгору крива нових інфікувань. За останню добу позитивний тест на ковід отримали майже 5 тисяч людей. Тетяна Логунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Єревані тривають протести. Кілька сотень мітингарів увірвалися до урядової будівлі із вимогами відставки прем'єр-міністра Нікола Пашиняна. Політична криза у Вірменії поглибилась після конфлікту між головою уряду та Генеральним штабом Збройних сил. Низка генералів вважають, що прем'єр не здатен гарантувати безпеку країни. Натомість у столиці відбувся і провладний мітинг. Президент Вірменії Саркісян закликав політичні сили до діалогу і мирного порозуміння. У білорусів тричі збільшили штраф за участь у протестах. Відтепер максимальний розмір стягнення з учасників несанкціонованого масового заходу збільшили до 2900 білоруських рублів. Змін зазнав і термін арешту за повторний протест – від 15 до 30 діб. Штрафуватимуть білорусів також за використання заборонених законодавчими актами прапорів, вимпелів, плакатів, емблем або символів. За участь дітей у мітингах фінансово каратимуть батьків. Поблизу острова Хортиця у Розполі гідроархеологічна експедиція, до якої входять науковці із Запоріжжя, Одеси та Києва. Чому саме тепер історики вирішили зануритися у холодний Дніпро та що шукають, розкажуть наші кореспонденти. На поверхні 1 градус морозу, під водою теж 1, але тепла. Це найкращі погодні умови для дослідження глибин Дніпра, кажуть учасники підводної експедиції. От таке зимове Дніпро дивує, ну, звичайно, що прозорістю. Прозорість дуже непогана, і ось тут ви навіть можете побачити навіть дно. Саме така прозорість води і дає змогу обстежувати дно річки. Адже навколо Хортиці воно буквально всіяне затонулими кораблями різних епох, констатують науковці. Я хотів би розкрити страшну таємницю. У нас біля Хортиці лежить експонат, пов'язаний з судноплавством, який датується 3 століттям до нашої ери. Тобто це антична епоха. Але здебільшого під водою козацькі кораблі 18 століття. У той період на Хортиці діяла чимала корабельна верф. І чимало кораблів тонули тут під час весняних повеней, кажуть гідроархеологи. Проте мета цієї експедиції не підняти затонулі судна, а дослідити їх. Тобто це така безконтактна експедиція, безконтактні підводні дослідження з великим таким обсягом робіт, пов'язаних з фотофіксацією. Кожен об'єкт фотографується, ну, до, можливо, більше 1000 разів. Складаються тривимірні моделі. І потім ми маємо об'єкти вже у цифровому вигляді. Після такого дослідження можна буде внести підводні об'єкти до реєстру нерухомих пам'яток України з метою надання їм відповідного охоронного статусу. Зараз досліджують 2 судна. Транспортний човен 19 століття та шлюпку Дніпровської флотилії 1736 року. В усьому світі, в Європі, дуже поширена практика, коли об'єкти знайдені, але вони не підіймаються, зберігаються на тому місці, де вони знайдені, і ставляться в реєстр пам'яток. І, власне, в Україні ця робота знаходиться тільки на початковому етапі. Дуже мало ще пам'яток, реально підводних пам'яток, стоїть на державному обліку, хоча виявлено 1000 пам'яток.
Від подібних наукових експедицій, зрештою, може бути неабияка користь для туристів. Та й прибуток для держави, додають тут. У світі існує чимало підводних музеїв, експонати яких можна розгледіти, занурюючись у воду з аквалангом. Не виключено, що один із перших таких музеїв колись започаткують і неподалік Хортиці. Тарас Пилипець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Підсолодити життя медикам зі швидкої допомоги вирішили в Угорщині. Сотні людей готують смаколики для лікарів і приносять їх до станції. А все завдяки одному кулінарному блогу. Як так вийшло? Дивіться далі у сюжеті. Підсолодити життя для тих, хто на передовій боротьби з ковідом, вирішила мама двох дітей Естер. Все почалося із кулінарного блогу у Фейсбук. Карантин вніс свої корективи у режим харчування родини Естер. Тому жінка вирішила перетворити триразове приготування їжі ще й на повноцінну кулінарну книгу онлайн. До карантинного життя мама та тато їли на своїх робочих місцях. Діти харчувалися у дитячому садочку або у школі. А потім епідемія звалилася на нас. І тепер щодня думаєш, ой, зараз сніданок, обід та вечерю. Потрібно готувати вдома. За період пандемії до блогу жінки доєдналися 8 тисяч підписників. І перетворили сторінку Естер на обмінник смачними ідеями. Читачі діляться рецептами, за якими приготувати обід може кожен. Як бачите, у мене звичайна кухня та ще й двійко малюків. Лише той, хто також має дітей і є у подібній ситуації, може це собі уявити. Це не ідеальна кухня. Крім того, я часто готую з сином на руках. Та звичайний кулінарний блог надихнув його авторку ще й на велику благодійну справу. Я зателефонувала своїй колишній однокласниці. Вона живе тут і зараз працює у бригаді швидкої допомоги. Я запитала її, чим медикам можна було б допомогти. Перш ніж я закінчила, вона сказала, о, ми були б у захваті від тістечок. І розумію, чому. У медиків просто немає часу та можливості сісти, нормально поїсти. Проте тортики можна брати з собою у дорогу. Ініціативу випікати солодощі підхопили підписники Естер по всій країні. І тепер у різних куточках Угорщини медиків пригощають смаколиками. Люди самі йдуть до станції швидкої допомоги та особисто передають медикам солодощі. Я пам'ятаю кілька неймовірно зворушливих історій. Це насправді зігріває серце. А медики останнім часом потребують дедалі більшої підтримки. Адже в Угорщині зростає кількість хворих на коронавірус, що відповідно збільшує навантаження на лікарів. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Картину «Місто на Черчилля» продали на аукціоні Крістіс за понад 11 мільйонів доларів. Вежа мечеті Кутубія – єдине полотно, яке британський прем'єр написав під час війни 43-го року. Тоді політик відвідав Маракеш для участі у конференції. Картину із зображенням мечеті він подарував американському президентові Франкліну Рузвельту. Останні роки вона зберігалась у колекції голівудської акторки Анджеліни Джолі. І на цьому все. Мої колеги вже готують наступний випуск. Він буде о 12:00. А я вам бажаю цікавого та вдалого дня. Побачимося завтра.